Із квітами, першим дзвоником та промовами розпочинають новий навчальний рік у Вільнопільській школі Ружинської громади. До першого класу тут іде 5 учнів. Про те, що їх школу не закриють, тут дізнались за 2 тижні до початку нового навчального року. За цей час встигли провести ремонт у приміщеннях закладу, отож тепер 5-класник Вадим навчатиметься та гратиме у футбол за кількасот метрів від свого будинку, а не у сусідньому селі. Я там ніколи не знаю і мені було незручно туди їхати. Зарані вставати треба було. На фізкультуру ходимо, граємо, один клас ділимо, по парах і граємо. Одразу після рішення сесії громади батьки учнів Вільнопільської школи звернулись до суду, аби рішення скасували. Позицію батьків окружний адміністративний суд Житомира підтримав. Батьки кажуть, возити дітей до сусіднього села Бистрик не хотіли, адже тоді б їх діти змушені були витрачати по кілька годин на дорогу до сусіднього села. До нас приїжджає ближнє село Вишневе. Їм було б ще не з руки. Їхні діти були б вставали о 5-й годині, а то й о 5:30, щоб попасти у Бистрик у школу. Наші також діти не готові, сонні і не поснідати нічого. До школи в нас на даний час 53 учнів. 53 учнів. Класи наповнені в нас, з кадрами ми забезпечені. До школи 1 вересня діти пішли і у сусідній Голубівці. Ця школа за рішенням сесії громади теж мала бути закрита. Але після рішення суду тут новий навчальний рік розпочався для 49 учнів, серед яких 5 першокласників. Таку невелику кількість учнів тут вважають не недоліком, а навпаки перевагою. Це невеличка така сім'я, кожен вчитель може приділити належну увагу дитині. Якщо їх 5-7 в класі, там максимум 8, можна порахувати, скільки там хвилин припадає на одного учня, аніж ми справді живемо тут. Фінансувати ці школи будуть у повному обсязі, але вже у громаді подали заперечення на рішення суду першої інстанції. Ми приймали бюджет Ружинської селищної ради з урахуванням 18 навчальних закладів Ружинської громади. В тому числі і шкіл Вільнопілля і Голубівка. Тому вчителі на сьогодні на роботі, фінансування передбачено. Далі будемо діяти відповідно до всіх, вирішувати питання по мірі їх надходження. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.